Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда наполягає на тому, що парламент зараз проголосував за рішення, які врегульовують питання соціального захисту військовослужбовців. Я звертаюся до всіх своїх колег. Наші військовослужбовці за минулу ніч декілька поранено, один загиблий, і вони заслуговують на підтримку держави, на фінансування соціальних потреб. Я не бачу сьогодні більш важливіших питань, аніж питання оборони, безпеки, соціального захисту українців, в першу чергу військовослужбовців. Тому я пропоную зараз проголосувати і врегулювати, і надати весь необхідний соціальний захист нашим українським військовослужбовцям, які сьогодні на морозі, на снігу, на холоді захищають інтереси української держави, інтереси українців. Далі голосуємо врегулювання питання соціального захисту, в тому числі право на зниження комунальних платежів для наших людей, мільйонів українців, яких грабує влада.